Давайте саме з цієї тарифної теми і почнемо розмову з нашим гостем Володимиром Гройсманом, прем'єр-міністром України. Пане прем'єре, вітаю вас, дякую, що прийшли. Місцеві теплоенерго почали обговорення збільшення тарифів і в багатьох регіонах заговорили, що подорожчання може бути більшим, ніж здавалося кілька тижнів тому. Чи буде уряд контролювати от місцеву владу і місцеві теплоенерго для того, щоб якось цей процес щоб, не набув такої критичної якоїсь такої? Ви праві в тому, що цей процес треба контролювати, тому що коли була вимога Україні підвищити на 60% газ, я рік і три місяці боровся, по-перше, взагалі, щоб зняти це питання про зміну ціни. А все, що вдалося нам домогтись, це компроміс у 23%, там трошки більше, ніж 23%. Але те, що я чую сьогодні, що тарифи на тепло і гарячу воду можуть по країні позростати на 70%. У мене питання, з якого дива це має відбутись. І відповідно, щоб люди зрозуміли, що питання ціни газу, воно є важливим для формування тарифу. Але ми порахували, що якщо газ піднімається на 23%, то тарифи на тепло мають підвищитись не більше, ніж на 16%. Але коли мова йде про те, що говорять 70 і так далі, це нонсенс. Я вважаю, що це є абсолютно... Про що це тоді говорить? Про свавілля місцевої влади? Я вважаю, що дехто під шумок хоче на цьому питанні зіграти в те, щоб значно кратно підвищити ціни на тепло і потім все повісити відповідальність на когось іншого. Але я наголошую на тому, що наше головне завдання – захистити людей, які не мають грошей. І я бачив цей сюжет. І от декілька людей, жінка на пенсії 1800 гривень, вона вже має отримати субсидію. І тут жодних немає в неї обмежень. Ми з 1 жовтня зняли всі обмеження, які були запроваджені з однією метою. Ми почали виявляти тих, хто мають нормальні статки, нормальні кошти, але претендують на субсидії. Навіть в Києві є елітне житло, яке надавалося субсидіями. І коли ми зрозуміли, що ці кошти забирають у тих, хто більше цього потребує, от ми почали відновлювати соціальну справедливість. І зараз в будь-якому місті, в Херсоні, в Миколаєві, в Києві є спеціальні комісії. Є у людей такі ситуації, де вона не може, наприклад, не підпадає під ті критерії, які затверджені. Так от для цього є спеціальна комісія, яка має розглянути у людини життєву ситуацію. І я наголошую, що вони мають ці комісії стояти на стороні тих, хто звернувся. Максимально всіх забезпечити покриттям програми субсидій – це єдиний варіант. Захистити. І от над цим ми сьогодні працюємо, але щоб зараз... це не було боляче для українського. Давайте роз'яснимо тим людям, які зараз налякані повідомленнями у ЗМІ, а їх багато, що у листопаді люди будуть отримувати платіжки без урахування субсидій. Зразу можу сказати, що ви так сплачуєте, якщо субсидія вам не призначена, то ви сплачуєте так на тому ж рівні, як це ви сплачували, наприклад, в жовтні місяці, в вересні місяці. І тоді взагалі не буде проблем. Далі субсидія буде призначена на весь опалювальний період. Я за цим дуже жорстко слідкую. Я хочу захистити кожну людину, тому що ми розуміємо, що ті зобов'язання по цінам на газ, вони були взяті не мною. Але приходить етап, коли ти маєш вибір. Або сценарій набагато гірший, там банкрутство країни, не дай Бог, в таких важких ситуаціях. Або треба приймати якісь компромісне рішення і захистити людей. Я прийняв рішення стабільності і захистити людей для того, щоб це не позначилось так категорично тягарем на родинах українців. Я наголошую на тому, що програма субсидій захистить всіх тих, хто реально цього потребує. Це завдання, яке я поставив. Зрозуміло. Частина Верховної Ради тим часом пропонує проголосувати за мораторій проти, на підвищення тарифів. Як ви прокоментуєте такі подібні політичні пропозиції? Я хочу, щоб всі українці знали. Я був останній, хто би взагалі хотів взагалі змінювати ціну на газ. Взагалі. Ви ж розумієте, що мені з ніякої точки зору це було не потрібно. Але коли є зобов'язання у України погасити тільки в наступному році 417 мільярдів гривень, уявіть собі цифру, і грошей, які були взяті не мною, і не після Революції Гідності, а були взяті 8, 9, 10, 11, 12, 13 роки. Що робити? Якщо ця умова була взята, ще в 8-му році перший раз було підписано, що ціна буде підвищуватись. Потім це не виконували, я згоден. Але скільки можна не виконувати, і час закінчився, зараз вже немає запасу місця, що можна було якимось чином це уникнути. Тому приймати будь-які рішення, ми ж діємо в рамках закону, і саме головне, ми ж не підвищили ціну, ми її обмежуємо. Тому що якби ми не прийняли це рішення, то ціна би зросла на 60%. Звісно, не менше 60%. А ми обмежуємо ріст. І тому ми його обмежили тільки 23,5%. І це є принципово важливим. Відміна будь-якого рішення, от такого рішення,
вона одразу поверне країну в дефолт і в банкрутство. Що це означає? Знецінення доходів для людей, гіперінфляція. Ну, всі пам'ятають, що таке були 90-ті роки. Я цього не допущу. Я розумію, що це важке рішення. І для мене, повірте, воно було дуже важким. Але воно для того, щоб зберегти стабільність. І я взагалі вважаю, що після прийняття бюджету парламентом в 2019 році ми маємо, не дивлячись навіть на виборчі кампанії, ми пройдемо абсолютно спокійно і стійко цей рік. Я вважаю, що людям вистачить криз. І але маємо знаходити зрозуміло, компенсатор. Будемо на це сподіватися. Ви говорите про бюджет, про прийняття бюджету. У депутатів до другого читання вже з'явилося чимало пропозицій. Зокрема, розширення програми субсидій, введення податку на виведений капітал замість на податку на прибуток. Деякі фракції вимагають збільшити пенсії, зарплати. От як ви думаєте, пропозицій дуже багато. Що з цього реально зробити? Дивіться, саме реальне, що можна зробити, це підтримати і прийняти той бюджет, який був направлений урядом, який був опрацьований з депутатами. Ну, уявіть собі, ми подали бюджет, там, мільярд, трильйон, 200 мільярдів, 1,2 трильйона. А додаткових пропозицій надали на 2 трильйона, 200 мільярдів. Тобто ще там 2,2, ну, трошки більше, ніж 2 бюджета країни. Це неможливо. Але я хочу підкреслити, що зараз дуже відповідальний період. Я сьогодні сказав про це в парламенті. Для кожного депутата Верховної Ради України. Неважливо, влада, опозиція, я маю на увазі, коаліція, опозиція, або депутат, який не має фракційності. В чому питання? От що буде з 1 січня 2019 року в країні? Перше. Мінімальна заробітна плата зросте з 3700 до 470, тобто майже на 500 гривень. Це факт. Перше. Друга позиція. Зросте заробітна плата для українських військових. Мінімальна зарплата була 7 тисяч, ми зараз закладаємо 10 тисяч гривень. Для того, щоб це мінімально буде 10 тисяч гривень. Там є працівники служби порятунку і так далі. Тобто цей крок ми робимо. Всі заробітні плати загальні зростуть там, до вчителів, лікарів десь плюс 10%, але у лікарів ще зростуть більше в наступному році, тому що ми змінюємо систему фінансування. І це є теж принципово важливим. Далі дуже важливий етап. Ми 1 січня, я це обіцяв і виконую перед військовими пенсіонерами. 1 січня ми маємо перерахувати їм пенсії, ще раз підвищити пенсії військовим пенсіонерам. 1 березня, я теж це обіцяв, і ми це подавали в законі, який підтримав парламент. Вперше буде зроблений перерахунок майже 12 мільйонів пенсіонерів. Автоматичний перерахунок пенсій. Це вперше в історії країни. Угу. Я забрав цю регуляцію з рук політиків і передав в руки закону, і для того, щоб це робилось відповідально і системно. Але мені для цього потрібно що? Мені потрібен прийняти бюджет. Якщо бюджет не буде прийнято, я не можу цього зробити. Але там є суттєві кроки на підвищення. Більше того, масштабніше будівництво доріг, нова українська школа, садочки, децентралізація. Децентралізація отримує в наступному році від цього бюджету плюс 40 мільярдів гривень. Це нові садочки, школи і так далі. Ми це все збалансували. Ми це все бачимо, як це виконати. І це забезпечить стабільність. Тому зараз момент відповідальності кожного народного депутата. Коли приймемо бюджет, я абсолютно оптимістично дивлюсь 2019 рік, навіть не дивлячись на те, що перед нами є велике боргове навантаження, я розумію, як з ним впоратися. Зрозуміло. Так, міняю тему, давайте обговоримо місцеві вибори. Тому що з'являються дуже дивні якісь новини з регіонів з цього приводу. Наприклад, судові рішення, які зупиняють вибори до місцевих територіальних громад. Про рішення ЦВК, які скасовують взагалі вибори в деяких регіонах. От що відбувається? Ви можете пояснити? Хтось хоче зупинити цей процес? Я починаю з цим розбиратись, і для мене це дуже дивні події, оскільки я щиро прийшов працювати в центральну владу в 2014 році на запрошення Арсенія Яценюка, прем'єр-міністра, віце-прем'єром з питань регіональної політики і місцевого самоврядування. Я прийшов як ідеолог тієї реформи, яку всі зараз називають децентралізацією. Я спирався на свій власний досвід, я зібрав класну потужну команду експертів, мери тоді, ще коли, які були в 2014 році. Ми напрацювали найпотужнішу реформу. Ми змогли її впровадити в життя. І я бачу сьогодні, що результат є. І люди, українці, можуть сказати, що результат є. Там, правда, де є нормальні мери, нормальні голови об'єднаних громад, а вони зараз всі нормальні, тому що вони лідери, вони йдуть в об'єднання, вони беруть ініціативу. Там починається зовсім інша історія життя. Там створюються робочі місця в цих громадах. Там нові дороги, нові школи, нові садочки, нові теплокомуненерго, утеплення і так далі. От люди говорять про тарифи. Та що ж, тільки тарифи формуються з ціни газу. Так є ж
теплопостачання, я маю на увазі транспорт цього тепла, що гріють повітря, не ремонтують під'їзди, не ремонтують внутрішні будинкові мережі, не ставлять системи регулювання. Це питання місцевої влади. Не може прем'єр-міністр запускати в будинки тепло. Я сам був мером 8 років. Я завжди сам запускав тепло вчасно, щоб людям було комфортно. Так от я хочу сказати, що ця реформа є ключовою і важливою для того, щоб згуртувати Україну, щоб дати людям енергію, а не так, як це було до 2014 року, коли всі тримали кошти отут тільки в центрі, і копійки ти не зміг використати, поки тобі не погодять. І зараз я вважаю, що ця реформа, хтось її хоче зупинити. Один раз заблокували вибори через ЦВК, другий раз через суди. І це відбувається, я вважаю, що це просто підкилимні, брудні ігрища. Я наголошую на тому, що я нікому не дам, от скільки, знаєте, скільки у мене буде сили, я нікому не дам зупинити процес децентралізації. Я свято вірю в цю ідею. І все зробив для того, щоб вона стала успішною. І зараз у неї є мільйони прихильників. Сьогодні більше 7 мільйонів людей живуть в об'єднаних громадах. Ми зараз почали їм передавати у власність землю. Формуємо нові можливості. І якщо хтось хоче це зупинити, це неможливо. Я далі забезпечу лідерство цієї реформи. Ви вже сказали, да, що ви будете розбиратися з цим питанням. І все зробимо для того, щоб не забрати у людей право. Часу. Останнє питання, дуже коротко вас попрошу. Доволі давно існує дискусія про Міністерство ветеранів. Як ви можете це прокоментувати? Чи дійсно воно потрібно, чи на часі воно нам вже? Це ідея народжена в стінах українського парламенту. Я зустрічався з групою народних депутатів, які привертають увагу до проблем ветеранів взагалі, вважаю, що справедливо. Зараз у нас немає керівника Державної служби з питань ветеранів. І ми домовились про те, що ми зараз почнемо її реорганізовувати і будемо знаходити правильні кадрові рішення, щоб викликали довіру в першу чергу ветеранів. В чому питання? Питання в тому, що я думаю, що для ветеранів немає значення, чи це поки що буде державна служба, а потім міністерство. Саме головне, щоб проблеми ветеранів почали вирішуватись. І я це підтримую і думаю, що ми знайдемо правильне рішення, поки будуть ще консультації в українському парламенті, в українській коаліції парламенту щодо внесення кандидатури і утворення самого міністерства. Добре, дякую вам за цю розмову. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, відповідав на моє питання. Дякую.